Дивіться у цьому випуску. Активіста Біляла Аділова звільнили у залі суду. Но следствие еще не закончилось, оно только начинается. Меджліс подав скаргу до Європейського суду з прав людини. Сила. Другого ничего Россия не понимает. Український посол засудив візит киргизьких депутатів до окупованого Криму. Он нарушил существующие законы. Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 31 березня, 1128-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У Криму звільнили активіста Біляла Аділова. Так постановив Київський районний суд окупованого Сімферополя. Клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді арешту відхилили, але кримінальну справу все ж відкрили. У середу біля будівлі підконтрольного Кремлю Верховного суду Криму невідомі в масках викрили Біляла Аділова. Пізніше виявилося, що це були ФСБшники. Аділову закидають застосування сили щодо представника влади або його родичів. Но следствие еще не закончилось, оно только начинается по данному уголовному делу. И мы, как законопослушные граждане, будем являться по первому требованию следователя. Еміль Курбеддінов став фіналістом міжнародної премії для правозахисників. Кримський адвокат – один з 5 претендентів на міжнародну премію Frontline Defense для правозахисників у небезпеці-2017. Члени журі обрали фіналістів серед 142 номінантів з 56 країн. До фіналу потрапили правозахисники з України, Нікарагуа, В'єтнаму, Південної Африки і Кувейту. Переможця оголосять у Дубліні 26 травня. Курбеддінов захищає кримських мусульман, громадських активістів та журналістів, що живуть в окупованому Криму. У січні Еміля заарештували на 10 діб, буцімто за пропаганду екстремістських організацій. Меджліс подав скаргу до Європейського суду з прав людини. Скарга до ЄСПЧ пов'язана з забороною російською владою діяльності Меджлісу і включенням його до списку екстремістських організацій. У Меджлісі вважають, що ці дії порушують статтю 11 про свободу зібрань і об'єднань Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод. Також заявники зазначили, що членів представницького органу кримських татар переслідують у зв'язку з їхньою політичною позицією. Торік, у квітні, підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму заборонив діяльність Меджлісу на території анексованого півострова та Росії. Сила. Другого ничего Россия не понимает. Луценко і Джеміля взяли участь у відкритті нового офісу прокуратури Автономної Республіки Крим. Будівля прокуратури розташована у Києві на вулиці Ділова, 24. Генеральний прокурор України зазначив, що робота Кримської прокуратури буде направлена на повернення анексованого Криму у склад України. Відносно всіх депутатів Кримського парламенту проводяться перевірки. Лідер кримських татар підкреслив, що прокуратура має розслідувати усі злочини російського режиму в Криму. Зазначив, що утиски щодо мешканців півострова не припиняються. В вересні минулого року, коли запрацювала на повну потужність команда Гюндуза Мамедова, ми маємо 31 обвинувальний акт щодо колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, які голосували на догоду окупантам, прикриваючи цим злочин по окупації української території. Ми здійснюємо розслідування усіх депутатів, близько 100. На цей момент 31 обвинувальний акт пішов в суд. Ще 10 суд нам дозволив розпочати заочне розслідування, тобто ближчим часом, і вони отримують обвинувальні документи. Оккупация произошла не только военной силой Российской Федерации, там была в течение многих лет происходила мощная инфильтрация российской разведки. То есть задача прокуратуры будет заключаться в том, чтобы всех этих людей вывести наружу, а потом, после деоккупации, видимо, будет речь идти о конкретном наказании этих преступников. Но сейчас, даже вынося обвинения против этих людей, у нас появится возможность передавать дела эти в Интерпол и, по крайней мере, ограничивать их передвижение.
Посол України висловив ноту протесту через в'їзд киргизьких депутатів до окупованого Криму. Микола Дорошенко направив скаргу до МЗС Киргизії, бо двоє депутатів парламенту цієї країни нещодавно всупереч міжнародним нормам в'їхали до окупованого півострова через Росію, а не через пропускні пункти в Україні, як це має відбуватися. Самі ж депутати Ірина Карамушкіна та Марат Анакулов намагалися виправдатися, що це була приватна подорож. Вони туди поїхали не як депутати. Не бывает оправданий тем действиям, которые делает политик. Он был в статусе депутата Жогор-Кукенеш. Он не был в отпуске, он был на работе. Он нарушил существующие законы. И независимо от того, в отпуске он или на работе, он должен соблюдать украинское законодательство. Между Украиной и Кыргызстаном подписан договор о дружбе и сотрудничестве. Договор подписан еще в 1996 году. Он ратифицирован. Это действующий базовый документ, который определяет уровень наших отношений, доверия и сотрудничества. В статье 4 и статье 8 этого договора говорится о том, что стороны не будут уважать, в первую очередь, будут уважать территориальную целостность каждого государства. Лише 15% українців хочуть, аби Крим був кримсько-татарською автономією. Такі результати соцопитування, яке провело Міністерство інформаційної політики України. За їхніми даними, 86% населення хотіли би, аби Крим знову став частиною України. Половина українців хочуть бачити Крим в тому ж статусі, в якому він і був. 25% вважає, що Крим має урівнятися в статусі з іншими областями України. Майже 60% населення вважає, що держава має проводити спеціальну політику з підтримки кримсько-татарської культури. Сподівання українців на повернення Криму найближчим часом зросли. Минулого року 54% вірили в це, а цього року 60% опитаних вірять в якнайшвидше повернення окупованого півострову. Знедолені? Нездоланні. Збірку історій про переселенців з Донбасу та окупованого Криму презентували у Києві. Це розповіді людей, які вимушені були залишити свій дім і почати нове життя. Книгу презентував Інститут демократії імені Пилипа Орлика. Збірка про нездолених переселенців нараховує 16 нарисів. Серед них історія Лірани Хайбулаєвої. Дивлячись на цю тендітну жінку, важко уявити, що вона пережила. У 2016 році з однією валізою приїхала в Київ і одразу взялась до роботи. Відкрила власну чебуречну на оболоні. Люди приходили, мабуть, кожного разу не тільки за чебуреком, а вони мені так одразу казали, що тут у вас Кримом пахне, і приходили, не знаю, прочитати з мене файли якісь, так, що підзарядитися, і я якось хотіла все ж таки в них закласти, що окупація Криму, деокупація Криму станеться, Крим – це Україна, і ми обов'язково повернемося. Виявилося, що приїзд з Криму – не остання проблема переселенки. Чебуречна стала неконкурентно спроможною. Ліране частувала українців смаженим тістом з м'ясом трохи більше, ніж півроку. Там началось строительство очень большого торгового центра, и трафики людей изменились, а в бизнесе с фастфудом трафик людей, когда ты стоишь уже в 50 метрах от массового потока людей, уже бизнес, выручка падает на 15-30%, а это ощутимо для малого бизнеса. Історії здебільшого писали теж переселенці. Авторка нарису про Ліране вирішила взяти участь у написанні цього видання, аби історія кримсько-татарських переселенців не залишилася без уваги. Нарис я чітко для себе розуміла, що це буде історія кримсько-татарського переселенця. Через життєвий шлях Ліране я хотіла показати, в якому скрутному становищі нині знаходяться кримські татари. Чомусь так склалося, що за історію свого існування кримські татари щоразу стикаються з якимось неймовірними складнощами, так само, як і зараз. А Ліране – це живий доказ того, що кримські татари, попри все, вони не забувають, якого вони роду, вони не забувають, де їхня батьківщина, і вони завжди знають, де вони будуть врешті-решт жити і процвітати. Це вже друга збірка історій, що спростовує міф про знедолених і скривджених переселенців. 1–1,5% матеріалів присвячено проблемам переселенців.
І коли ми говоримо, що таких матеріалів мало, то ми маємо на увазі і те, що якщо ці матеріали і є, то вони, на жаль, здебільшого інформаційні, немає таких глибоких аналітичних матеріалів, немає глибоких проблемних матеріалів, також відсутні журналістські розслідування. Понад 30 розповідей переселенців вже доступні українському читачеві у 2 збірниках. Ініціатори проєкту найближчим часом планують випуск наступного альманаху. Єлизавета Цереградська, Ідем Емінов, Заман, АТР. Муфтіят, створений торік у Києві, не можуть зареєструвати в Україні. Міністерство культури відмовляється включити його до реєстру релігійних організацій. Бо Духовне управління мусульман Криму, що перейшло на бік окупанта і офіційно стало російським, досі значиться в українському реєстрі. В ситуації розбиралися журналісти Заману. Духовне управління мусульман Криму об'єднує переважну більшість мусульманських громад півострова. Так і було до анексії Криму Росією. Майже рік муфтій Емір Алі Аблаєв балансував між Меджлісом та окупантами, але 2015-го остаточно перейшов на бік Москви. Офіційно тамтешній муфтіят перереєструвався під назвою Духовне управління мусульман Криму і Севастополя за російським законодавством. Торік Рада улемів вирішила створити незалежний муфтіят на материку. Есть определенные бюрократические процедуры в стране, которые никто не отменял. И эти бюрократические процедуры должны пройти в рамках законодательного поля Украины. Муфтият будет зарегистрирован, существует уже совет алемов, те люди, которые должны заниматься исламом, те люди, которые должны заниматься хаджем, в том числе те люди, которые будут заниматься уммой мусульманской, которая есть во всей Украине, в том числе и Крым, это тоже часть Украины. Эти люди будут этим заниматься, я надеюсь, а не те люди, которые сейчас легли под российского агрессора. Обраний на материку муфті мусульман Криму Айдер Рустамов вважає, що перереєстрація – це лише питання часу. Кримський думк з моменту співпраці з Росією, на його думку, втратив моральне право представляти інтереси мусульман Криму. Мы работаем, то есть фактически мы уже существуем. А юридическая регистрация – это все естественные процессы. Там был ряд замечаний, которые мы сейчас будем устранять. Коли постало питання офіційної реєстрації нового муфтіята на материку, виявилося, що російсько-кримський думк та його очільники досі на папері представляють кримських мусульман в Україні. В украинском правовом поле она как бы не приостановила свою деятельность. Мы считаем, что Крым – это Украина, и, следовательно, в нашем украинском правовом поле все эти организации действуют. Приостановить это нужно видеть устав этой организации, в соответствии, приостанавливается действие в соответствии с уставом. Это кто-то должен обратиться, кто-то должен, так сказать, подать заявление, что вот она действительно не действует. И опять же, это должен решать суд. Это очень долгая процедура. Одночасно в Держреєстрі не може бути 2 організацій з однією назвою, кажуть у Мінкульті. Скасувати реєстрацію проросійського думку можна через суд або за ініціативою Еміра Алі Аблаєва, який вважає себе муфтієм мусульман Криму. Ми звернулися за коментарем до його представників. Заступник Айдер Ісмаїлов на наші повідомлення у соцмережах не відповів, представник прес-центру СМС прочитала, проте проігнорувала. Кримські татари, що відновлюють мусульманські громади на материку, наполягають. Назва муфтіяту має залишатися тою, що була в Криму, аби ні в кого не було сумнівів в існуванні єдиної громади. Лідія Полянська, Ельдар Ісматов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Перший політ Ан-132Д пройшов успішно. Піднявшись у небо з аеропорту Святошина, багатоцільовий транспортник майже за 2 години приземлився на аеродромі в Гостомелі. Це перший літак, виготовлений без російських комплектуючих. Він призначений для польотів на близько- та середньомагістральних маршрутах. Може розвивати крейсерську швидкість до 500 км на годину. Його вантажопідйомність більше 9 тонн. Уперше літак був представлений у грудні минулого року на презентації спільного проєкту з Саудівською Аравією. З цією країною укладено договір на створення 80 літаків. Їх виробництво буде як в Україні, так і на Аравійському півострові. Другою батьківщиною нашого новонародженого літака стане Саудівська Аравія. Це королівство, яке зможе спільно з нами побудувати свою будівну промисловість. І цей літак символізує
міцну основу Україно-саудівської дружби та партнерства. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Муслімом Умеровим за 45 хвилин. Ефір продовжує телепрограма «Бугун». Будьте з ЕТР.